Церква згадує пам'ять пророка Божого Даниїла та святих трьох отроків – преподобного Даниїла Стопника та святителя Діонісія, архієпископа Егінського. Святий пророк Даниїл і святі три отроки Ананія, Азарія і Мисаїл жили за 600 років до Різдва Христового. В той час Єрусалим був завойований царем Навуходоносором, і велику кількість народу ізраїльського було захоплено в полон. Серед полонених перебували знатні юнаки Даниїл, Ананія, Азарія і Мисаїл. Цар Вавилону Навуходоносор розпорядився навчити їх халдейської премудрості та виховати в розкоші при своєму дворі. Але вони зберігали заповіді своєї віри, відмовлялися від надмірностей і вели суворий спосіб життя. Господь дарував їм мудрість, а святому Даниїлові дар прозорливості і тлумачення снів. Одного разу Навуходоносор побачив дивний сон, який вразив його, але прокинувшись, він забув побачене. Вавилонські мудреці виявилися безсилими розповісти сон царя. Тоді святий пророк Даниїл прославив перед усіма силу істинного Бога, який відкрив йому не тільки зміст сну, але і його пророче значення. Після цього Даниїл був зведений царем в сан начальника Вавилона. Незабаром цар Навуходоносор наказав спорудити своє зображення величезну статую, якій потрібно було віддавати божеські почесті. За відмову зробити це три отроки Ананія, Азарія і Мисаїл були вкинуті в палаючу піч. Але ангел Господній, з'явившись, охолодив полум'я, і отроки неушкоджені ходили посеред полум'я, підносячи молитву Господу і оспівуючи його. Цар, побачивши це, звелів їм вийти і навернувся до Бога істинного. При перському царі Дарії святий пророк Даниїл був кинутий в рів з голодними левами, але вони не зачепили його, і він залишився неушкодженим. Цар Дарій, побачивши це, наказав поклонятися Богу Даниїла, адже він є істинним Богом. Святий Даниїл клопотав за свій народ перед наступником Дарія, царем Кіром, який сильно шанував святого. Пророк Даниїл і його друзі Ананія, Азарія і Мисаїл дожили до глибокої старості і померли в полоні. Преподобний Даниїл Сповідник був іспанським вельможею, начальником острова Ніверта. Нехтуючи мирською славою, він прийняв у Римі чернецтво і відправився до святих місць в Костянтинополь і Єрусалим, де прийняв найвищий чернечий чин – схиму. За відмову прийняти іслам, святий Даниїл мученицький загинув в Єгипті від сарацинів в 10 столітті. Святитель Діонісій народився в середині 16 століття на острові Закін в Іонічному морі. У святому хрещенні був названий Драганігом. У 21 рік майбутній святитель передав все своє майно молодшому брату і сестрі, а сам відправився у монастир. У 1568 році він прийняв чернецтво з ім'ям Даниїл. Молодий монах увесь свій час проводив у вивченні богослов'я. У 1570 році був висвячений в сан священика, а через 6 років – в сан єпископа. Святитель проводив суворе аскетичне життя, будучи живим прикладом і духовним батьком для багатьох християн. Безліч людей запитували його поради. Однак через 2 роки після архієрейської хіротонії святитель відмовився від єпископства, вважаючи, що отримує в свою адресу забагато похвал, що призводить до гордості. Він повернувся в рідне місто Закінф і прийняв на себе управління монастирем. Був призначений вікарним єпископом Закінфським, але незабаром був заборонений в служінні і призначений простим сільським священником. Одного разу чоловік прийшов до келії святого з проханням укрити його від переслідувачів. Коли Діонісій запитав про причини переслідування, то чоловік відповів, що вбив ченця, який виявився братом святого Діонісія. Святитель Христовий прийняв цю звістку з глибоким сумом, але не вигнав чоловіка, а вкрив його і не віддав в руки переслідувачів. Вбивця глибоко розкаявся і згодом прийняв чернецтво. Більш ніж 40 років святий Діонісій пас словесних овець острова Закін. Помер святитель 30 грудня 1622 року та був похований в монастирі міста Закінф.